що, друзі, зараз до вашої уваги ми хочемо презентувати вам польовий добовий набір військовослужбовця. Так буває, що не завжди вони можуть перебувати в казармі. Якщо відбувається якісь навчання, якщо розвідка, треба бути в полі, то кожному військовому видається ось такий, ми його називаємо сухий пайок, але це польовий набір продуктів добовий, і він вистачається на добу. Я хочу вам зазначити, що це ексклюзив. Ви такого ніде не побачите, лише в нашому новому дні, тому що це власність Збройних сил України. Це не для продажу, і ми, пересічні цивільні громадяни, не зможемо цього скуштувати. Тому я зазначу, що це не для продажу, і якщо ви десь побачите, не дай Боже, такий пакет, це означає, що вам треба звернутися до державних органів, тому що це є незаконно. Це ексклюзив, і зараз ми вам продемонструємо, що сюди входить. Отож, коли військовий відправляється на навчання або в розвідку, йому видається ось такий пакет. Безумовно, що у кожного військового з собою є ніж. Тетяно, ми зараз будемо розбирати, ти мені будеш допомагати. Ми будемо як цивільні ножичками. Так, у нас ножа немає, ми його відкриваємо ножицями. Ось такого відкриваємо. Витримаємо. Ти мені будеш сьогодні допомагати. Я хочу зазначити, що в цьому пакеті все продумано. Да? Це за стандартами НАТО. В ось такому пакеті 5 тисяч кілокалорій. Тобто той раціон, який розрахований для військового на добу. Тут все складено по порядку. Спочатку йде сніданок ось в такому пакеті. Давай мені. Ось ми бачимо, показую, що це раціон сніданку. І на все... кожному пакеті вказано, що є в пакеті, скільки воно є по кілокалоріям, так, і що взагалі зазначається. Є більше пакети, то вже обід і це вечеря. Це вже обід. Обід він найвеликий, наймасштабніший. Я хочу зачитати, що склад набору. Галети з борошна, сухарі, каша рисова з м'ясом свинини, яловичини, картопля тушкована, чай, цукор, мед натуральний, ложка, серветка і паперова та гігієнічна. Ми перевіримо, чи дійсно це зараз є. І ще хочу зазначити, що ці пакети металізовані. Тобто вони, друзі, зроблені із металу. Тому що коли військові знаходяться у розвідці, нам не можна, да, розпалювати багаття, вогнище, щоб нас, не дай Боже, не побачили. Щоб не викривали їх, так, тому щоб вони не викривали. Але ж і природа, організм така людська, що холодне ми їсти не можемо. Тому от такі пакети видаються карбідні матеріали. Значить, як це все робиться? Відкривається ось так от пакет. Він металізований, так, із металу. Так, ось металізований. Так, ось металізований пакет. Так, я зараз кажу, так. Дістала кашу перловою з м'ясом яловичини. Ось така смакота буде на обід. Наливається гаряча вода, і в цей пакет кладеться карбідний матеріал. Потім отак защіпляється, і трішечки кладеться отакого під нахилом, і починається відбуватися хімічна реакція. І таким чином все, що знаходиться в пакеті, нагрівається. І військові можуть вживати цю їжу гарячою. Так, давай спробуємо все ж відігріти, як давай це роблять військові. Спробуємо, значить, я покажу. Що тут іще є? Це сухарі пшеничні. Це галети. До речі, от там, може, десь у сніданку чи на вечері будуть так само галети. Я вам хочу сказати, що вони теж не прості, а такі повітряно-десантні штурмові. Тому що перед тим, як ці польові добори давати військовим, їх перевіряють. І якщо от взяти мішок і набрати отаких там сухарів або цього галетного печива і скинути його з літака, кришок має бути не більше, ніж 30%. Тобто воно має бути пружним і не розбиватися. Тобто має таким бути міцним і щільним. І ще один нюанс хочу зазначити, що якщо сухарі, ну, на жаль, в мене зараз їх немає, але вони як хліб, намастити варенням, там, джемом, то воно буде як солодке тістечко. Якщо ж ці самі сухарі намастити паштетом, це буде нормальний, повноцінний бутерброд. Ну, ти нам демонструй. Страва, так? Так. Давай мені пакет. На, тобі пакет. Я буду демонструвати. Ось ти там залишаєш кашу. А, я ще покажу, що є ще в місті який. Так. Дивіться, тут є цукор. Показую, тут є чай. Ось я показую, ще й, здається, непростий, а кажуть, він індійський. Так, індійський чай, мед. Є мед. Ось так, тобто все для військових, аби все було здоровенько і смачненько. Також є волога серветка. І ось така ложка і серветка звичайно суха. Тобто все є, все, що для звичайного нормального харчування. І ще хочу зазначити такий нюанс, що можна, коли воно розігріється, можна харчуватися звідси, але взагалі у кожного солдата з собою є ніж і є казанець, куди можна всипати і поїсти. Ще один нюанс зазначу такий, що ось в цьому пакеті з кашою переловою, якщо ти лівша, його можна розкривати так, якщо ти правша, розкривати так. Тобто все для цього продумано. Можна і так розкрити,
робити і так. Так, ну що, давай, приступай. І, безумовно, пакет. Ось одноразова ложка є. І наливаю гарячу воду. Наливаємо гарячу воду. Так. Треба залити так добре-добре. Так, я закриваю. Так. Ну що, я, напевно, тримаю. І тримаю, щоб воно не відкрилося, так, треба витримати. Поки так, каша розігрівається. Поки ми чекаємо, в свою чергу, я відкрила це обід, здається, добовий раціон обіду. Ось дивіться, зараз в руках я тримаю борщ на м'ясо в кістковому бульйоні із яличним. Це все нормально, його от просто зараз можна вживати. Ще зазначу, що у добовому наборі, якщо я не казала, 5000 кілокалорій має бути. Для дорослої людини, для чоловіка, для захисника це більш ніж достатньо. І розповідають, що були такі випадки, що навіть це і не з'їдаєш. І ще зазначу, що оцей добовий набір, який ми щойно відкрили, це нового зразка за стандартами НАТО. І чому він нового зразка? Тому що додається кава, чай і мед. І інколи навіть шоколад. От я не знаю, чи є в нашому наборі шоколад. Ось це, зокрема, у нас борщ, це сухарі. Моя вечеря. Пакет гарячий. Можемо так. Спробувати Давай відкрити. Давай спробуємо його відкрити і навіть я спробую його скуштувати. Дійсно, так. Воно доволі смачне. Воно вже гаряче, щоб ви розуміли, пакет абсолютно повністю гарячий. Ну і давай, кажуть, що легко буде відкривати, давай, як і лівша, і правша. Можеш навіть серветку розкрити. Тобто, от військові розповідають, що не завжди вони пересипають це у миски. Тобто, зручно от навіть вживати із цього, це повністю тобто все можна. Продумано. Це в нас каша перлова із м'ясом яловичини. Ну, пахне доволі непогано. Ось зараз я вам достану. Ось така вона каша. Ось такий шматок м'яса. Ось так наші військові харчуються в полі. Ну, і безумовно, я зараз спробую, як це буде смачно чи ні. Так, і висновок експерта – смачно. Домашня, абсолютно нормальна кухня. На жаль, що ми не можемо вам передати аромати, які дійсно тут є. Але абсолютно нормальна, домашня, смачна кухня. Вже, я тобі вже завтра, ти вже і повечеряла сьогодні. Так. Так. Ось такий ексклюзив. Ми показали, чим харчуються наші військові. Все смачно, все корисно, абсолютно. З обміном речовин все у наших військових нормально. Все корисно. Ну, тепер знаєте, чим харчуються військові.